Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький зустрівся з президентом Володимиром Зеленським у Києві у роковини повномасштабного вторгнення РФ до України. І до столиці він приїхав не з порожніми руками. У четвер, перебуваючи в Копенгагені, Моравецький заявив, що Польща стане чи не першою країною, яка передасть Україні танки «Леопард». Вже на наступний день польський міністр оборони Маріуш Блащак на засіданні Ради безпеки оголосив, що перші танки уже відправили до України. Перші 4 із 14 танків «Леопард-2» вже перетнули кордон. Крім того, найближчими днями Польща передасть Україні 60 танків ПТ-91. Нещодавно польський президент Анджей Дуда побував на полігоні, де українські військові освоюють сучасну техніку. На танковому полігоні у польському Свінтошові тренується 105 українських військових. Йдеться про 21 екіпаж танків, а також технічний персонал обслуговування. Свій візит до Києва Моравецький розпочав із відвідин стіни пам'яті загиблих у центрі української столиці. Його супроводжував український прем'єр Денис Шмигаль. Також польський прем'єр уже зустрівся з президентом Зеленським і вкотре запевнив у подальшій підтримці України. Ймовірно, що під час зустрічі Моравецький передав Зеленському результати візиту президента США Джо Байдена до Варшави, який завершився в середу. Після зустрічі Моравецький та Зеленський вийшли до преси. Серед іншого, польський прем'єр заявив, що вони готові навчати українських пілотів на літаках F-16. Проте це рішення має бути узгоджене в межах більш широкої коаліції. Разом з українським президентом польський прем'єр також відвідав у лікарні поранених українських воїнів. Вони поспілкувалися з бійцями, які проходять лікування у реанімаційному і травматологічному відділеннях, а також у залі фізичної та медичної реабілітації. Польща запропонувала Україні надати лікування та реабілітацію для 2,5 тисяч поранених українських військовослужбовців.